Завтра відзначатиметься Всесвітній день вітиліго. І сьогодні про цю проблему, про цю косметичну хворобу ми хочемо поговорити із нашою колегою. У нас у студії Наталочка Некипіла, це журналістка Радіо Місто над Бугом і також авторка проєкту і спільноти «Вітиліго Україна». Інші, правильно? Інакші. Інакші. Дуже важливий момент. По-перше, усім привіт, рада вітати. Доброго. І дуже важливий такий момент, що люди з вітиліго не хочуть бути іншими. І часто про це говорять, ми не інші, ми такі самі. І мій проєкт, він якраз таки не про іншість, а про інакшість. Тобто ми такі самі, але ми трішки відрізняємось. Ми трішки помітніші. І на моїх руках написано, в принципі, чим ми відрізняємось. Помітніші саме влітку, взимку не так, але ось така штука. Чому присвячений цей день? Яка мета саме того, що відзначають цей день? Мета, як завжди, мені здається, це поінформувати, тому що насправді мало людей знає про таку хворобу, знає, що це таке. І чим більше ми будемо розповідати, чим більше у людей буде інформації і надивленості, тобто люди будуть бачити перед своїми очима таких, як я, тим менше буде різних стереотипів і упереджених думок, приміром, що це заразно, що це може якось там сильно зіпсувати життя чи ще щось. Тому що вітиліго – це косметична хвороба, вона в принципі, не впливає якимось чином дуже серйозно на життя людини, але вона має такий психологічний аспект, тому що не кожному і не одразу вдається прийняти своє таке розфарбоване візерунками і трішки вже, можливо, особливе тіло. І плюс, коли приходить сонце активне, через те, що саме ці білі ділянки, вони не мають меланоцитів, ця шкіра просто отримує серйозний сонячний опік, і тоді вже можна говорити про якість життя. Вона просто без ця шкіра, яка без пігменту. Вона просто не може засмагати так, як у нас з вами, дорогі друзі. Всі ділянки шкіри засмагають. У людей з вітиліго просто ці діляночки депігментизовані. Правильно говорю? Так. Тобто це аутоімунне захворювання. Мій організм вирішив, що йому чомусь потрібно знищувати саме ці клітини меланоцитів, і от він направлений на це. Тому у цій зоні їх просто немає. Вона абсолютно не захищена перед сонцем. А які, коли проявляється ця хвороба, як вона проявляється, окрім цієї депігментизації, і які тригери взагалі може бути виникнення цієї проблеми? Окрім депігментації, нічого, власне, такого не відбувається. Знову ж таки, той психологічний момент, про який я говорила, проявляється це не з народженням, тобто це хвороба набута. Вона проявляється, різні цифри бувають, там, що переважно з 10 до 40 років. У мене, приміром, вона з'явилася в 6 років, і я вже з нею понад 33 роки, і тут я зізналася, скільки мені. Ось. Щодо тригерів, ти запитав, це найчастіше стрес, причому такий сильний стрес, як, приміром, поява в мене хвороби, якраз таки була стресова ситуація. Це також якісь гормональні серйозні зміни, тобто статеве дозрівання, пологи, народження, всі ось такі штуки. І також механічне пошкодження шкіри може бути, також може тригерити неправильне харчування, якісь захворювання по гастро в цій всій сфері, тобто шлункові захворювання і, можливо, якісь вірусні захворювання. Є деякі елементи, які додають до засобів догляду і які входять до складу протезів, які також можуть викликати вітиліго, але це рідко. А як швидко вона проявляється? Тому що війна – це теж неабиякий стрес і для багатьох людей. Річ у тому, що війна – це ще й глибокий затяжний стрес, тобто такий, який може перейти в депресію. Тому зараз почастішили випадки, і лікарі про це говорять, і до мене звертаються знайомі там із запитанням, подивись, чи це не воно, бо в принципі мало, дуже мало інформації. Це дуже невивчена, недосліджена хвороба. На сьогоднішній день, особливо в Україні, як швидко, то у кожного по-різному. Тобто у когось може з'явитися пляма і бути з ним все життя маленька, яку там можна приховувати, і все за потреби, а в когось це дуже швидке розповсюдження. Тобто в мене все починалося з того, що на ранок після стресу я прокинулася з білими очима, повіками, а потім потроху-потроху було лікування на Кубі 4 місяці, я приїхала звідти ще більш забарвлена, і потім пологи одні, другі, і ось дійшли до того, що маємо зараз. З війною у мене також кількість плям збільшилася на тілі.
Так, як ти говориш, що це недосліджена проблема, а чи є достатня кількість спеціалістів зараз? Чи ведеться статистика тих людей, які мають таку хворобу? Одна з проблем, що статистика не ведеться. Тобто є загальна цифра від 1 до 3 відсотків у світі, населення людей у світі. Я переконана, що в Україні нас більше, тому що в Україні, по-перше, був Чорнобиль, який взагалі запустив аутоімунні захворювання збої. І так само я переконана, що в моєму випадку проявилась хвороба в 6 років, але це виникло вже через те, що були якісь такі моменти, тобто були вже збої імунної системи. Плюс вітиліго, це вже доведено, має генетичний аспект. Якщо у когось в сім'ї, можливо, навіть там не в одному поколінні, не в батьків було щось подібне, не обов'язково навіть вітиліго, якісь захворювання шкіри, то тоді може воно проявлятися. Це доведений факт. Ну, ось так. А щодо досліджень, фахівців наразі серйозно бракує, не тільки в Україні, але в Україні так само. Найбільше чому? Тому що, ну, самі розумієте, 2% пацієнтів – це не той відсоток, заради якого ти там будеш дуже сильно розвиватися в цій професії, бо то не є прибутково, і то не буде, ти не будеш мати достатню кількість пацієнтів щодня. Тим не менше, лікарі, які працюють на засадах доказової медицини, вони навчаються, і якусь інформацію зараз можна отримати. Я можу сказати з того, що знаю я на сьогоднішній день, спілкуючись із глобальним фондом дослідження вітиліго, який дислокується в Нью-Йорку, що наразі в Україні трохи біда із темою вивчення вітиліго і допомоги таким людям. От, власне, чи для того, щоб допомогти проінформувати саме українців більше про цей стан, ви створили в Україні спільноту для людей з вітиліго? Так, ця спільнота – це така відповідь на такий серйозний, як на мене, інформаційний вакуум щодо цієї теми, тому що я якось поставила собі питання, що було би цікаво мені і де я можу цю інформацію знайти. Так її по дрібках треба збирати, її, по суті, немає. Як доглядати, як вберегтися від сонця, які є френдлі бренди, можливо, класні в Україні, які одяг відповідний розробляють, косметику, тому що далеко не все можна. Косметологічні процедури далеко не всі можна. Та сама вакцинація від COVID-19. Тобто всі ось такі моменти, вони потребували відповіді, їх не було. І я подумала, що було би круто створити саме щось таке, щоб на одній платформі це все було зібрано і щоб обов'язково інфа була верифікована. Ну, я як журналіст, мені це просто, ви ж розумієте. Професійний обов'язок. Так. Ну, не можна говорити про такі штуки з людьми несерйозно, тому що йдеться про здоров'я. Треба відповідати за кожне своє слово. І я пішла таким шляхом, що я звернулася за досвідом до колег із Європи, власне, до французької асоціації. Я загуглила, що де є, подивилася, що у Франції вже понад 30 років існує спілка, фундація дослідження вітиліго, люди з вітиліго, які об'єдналися і просто спрямовують якісь кошти на те, аби це питання досліджувати і інформувати суспільство. Зателефонувала, попросила Zoom, Жан-Марі, прекрасна людина, також має вітиліго, ми зв'язалися, поспілкувалися, він розказав, чого точно не варто робити в проєкті, щоб швидко не вигоріти просто, і на що варто закцентувати увагу. Я отримала офіційний дозвіл на користування їхньою інформацією, тобто все, що я даю, я перевіряю, даю посилання, перекладаю, і маю на це офіційний дозвіл моя спільнота. Зареєструвала громадську організацію, і через півтора тижні почалася війна. Тому трішки робота призупинилася щодо розвитку цього проєкту, але мені здається, що все, що стосується здоров'я, ну, взагалі немає тем не на часі, тому що комусь на часі, комусь ні. Розкажи взагалі більше про проєкт. Що це мало бути? Я його організувала таким чином, що наразі поки все впирається в гроші, як завжди. Тобто наразі є сторінка у Фейсбуці, сторінка у Інстаграмі і телеграм-канал. В телеграм-каналі це, по суті, вже люди, які конкретно з різних куточків України, мені здається, не тільки з України, бо я там особливо не розпитую, хто звідки, мають вітиліго. Це близько 40 людей, ми об'єднані однією проблемою, маємо одні й ті самі питання. І в планах зараз я працюю над тим, аби отримати фінансування і зробити сайт. Інтуїтивний, зрозумілий сайт, на якому було б легко отримати всю інформацію. Так, власне, як це зробили мої колеги із Франції тієї ж, і така сама, здається, є в Великобританії і ще інших країнах. Тобто, в принципі, найцінніше, що я можу отримати від них, це досвід, і я маю дозвіл ним користуватися, чому ні.
На жаль, наших людей дуже часто лякає якась невідомість. І коли вони не знають, чим вони мають справу, вони цього сахаються. Але сахатися цього немає. Чого? І потрібно переймати досвід цивілізованих країн, європейських в тому числі. І ми навіть знаємо приклад, як дівчата, моделі, модель, відома модель з вітиліго, вона має феноменальний успіх. Це Вінні Карло, канадська модель. Так, здається вона. І в, ну, друзі, це та особливість, яка робить людей з вітиліго не іншими, але трішки інакшими. Так, ми дуже дякуємо, Наталю, вам за візит у нашу студію і за те, що розповіли про цю, цю особливість людей. Тому що якщо... не хочеться навіть називати це якоюсь хворобою. Якщо можна, один такий момент. Знаєте, мені би не хотілося, щоб люди багато часу витрачали на те, щоб боротися з цими плямами і намагатися їх позбутися. А цей час витрачали на те, щоб полюбити себе з ними, зробити їх частиною себе і зробити їх дійсно своєю родзинкою. Тому що наразі у світі це ексклюзив, наразі багато і моделей, і медіа людей з вітиліго. Краще все ж таки ці всі сили направити на любов до себе таким, який ти є, з цими плямами. Так, хай буде з цими плямами. Беремо приклади з нашої колеги. Любимо себе такими, як ми є. Наші особливості – це наші родзинки, які роблять нас дійсно ще більш особливими для інших. Нагадаємо, у нас у студії була Наталочка Некипіла, це журналістка і також автор проєкту «Вітиліго. Україна інакше».